Як минула доба на Одещині, яка ситуація нині в Чорному морі? Поговоримо про це з Сергієм Брачуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, як оперативна ситуація зараз в області, як проходить ця доба? У нас 4-5-0, слава Богу, ніч теж без обстрілів. Поруч літали шахеди, Миколаївщина, Херсонщина, зрозуміло, теж страждає. Ви про це постійно розповідаєте, в тому числі. Ну і, власне, що стосується оперативної ситуації в морі, то шторм допомагає нам сьогодні, і не лише сьогодні, а й кілька днів поспіль, то, власне, знаходиться один лише ракетоносій, це підводний човен, можливі пустки калібрів до 4 крилатих ракет морського базування. А, власне, взагалі 2 кораблі, тобто, ну, один на чергуванні, скажімо, надводному і з калібрами теж має бути присутній. Ну, принаймні, про це росіяни завжди говорять, щоб показати свою присутність саме у Чорному морі. Всі інші кораблі, вони зараз заховалися, перш за все, в Новоросійську. Також використовуються бази і навіть судоремонтні заводи в Керчі в Феодосії. Ну і, власне, є у планах росіян також перебазувати кілька кораблів до бази в Абхазії. Це територія, тимчасово окупована територія Грузії, база Очамчира. І там, до речі, є цікавий нюанс, тому що ця база, де знаходяться морські прикордонники російські, але зараз їх будуть посувати, вони цим не дуже задоволені. Ну і, власне, тактична авіація ворожа, вона є постійно активною над акваторією Чорного моря, там, де росіяни взагалі зараз саме морськими силами не можуть впливати на перебіг подій, ну і, власне, не можуть атакувати, якщо ми говоримо про кораблі, наш експортний морський коридор. А ось тактична авіація, вона і присутня, вона доволі таки активна. Хоча погодні умови тими днями не дуже їм завжди сприяють, але намагаються скидати так звані донні міни, аби ці міни використовувати як інструмент саме протидії українському, саме українському експортному морському коридору, за яким працюють порти Великої Одеси і працюють наші партнери та союзники. А розкажіть, будь ласка, детальніше про експортний зерновий коридор, тому що тепер він працює без Росії. Яка ситуація, от, власне, з портовою інфраструктурою? Чи заходять нові судна до нас і в наші порти? Ну, що ми говоримо, наприклад, підсумки доби, що минуло, за 28 жовтня, то дивіться, у нас прибуло 5 суден. Загальний дедвайт, він складає понад 160 тисяч тонн. І взагалі, зараз цей показник вже пішов другий місяць, як працює цей експортний коридор, майже 1,5 мільйона тонн вже експортовано. Тобто рух кораблів, він є. Наразі вийшло також учора 4 судна, це балкери, які завантажені, до речі, не лише агропромисловою продукцією, що відзначають в тому числі і фахівці морської галузі, а, наприклад, і металом. Причому всі ці товари, вони йдуть до різних континентів, до різних портів призначення. І, звичайно, якщо ми говоримо про пшеницю, то вона використовується, перш за все, тими країнами, які є найбіднішими, і в них відчувається проблема голоду для населення. Тому Україна працює по цьому коридору. І більше того, понад 60 кораблів вже скористалися цим маршрутом. Маршрут, який забезпечує проходження суден, перш за все, військово-морські сили Збройних сил України, сили оборони півдня нашої держави, ну і, звичайно, всі дотичні структури морегосподарського комплексу нашої держави. Ну, а, власне, що стосується вже територіальних вод, наприклад, там в Румунії і далі за маршрутом до Босфору, то, звичайно, тут вже контролюють ці процеси відповідні структури держав-союзників і держав-партнерів. Ну, от ви кажете, що ворог все одно намагається зірвати оцей от зерновий коридор, скидають донні міни з літаків. І от, власне, нещодавно турецький вантажний корабель підірвався на міні. А наскільки зараз от залишається така загроза для цивільних кораблів в Чорному морі? Можливо, йде розмінування оцих от цієї акваторії? Ну, під тим, що я сказав, праця, бойова робота військово-морських сил Збройних сил України, в тому числі це розмінування. Взагалі, тема мінно-вибухова, вона буде актуальна для Чорного моря не лише зараз, під час війни, а, звичайно, і
після нашої перемоги, після того, як трошечки світ, дай Боже, видихне все-таки полегше, ніж це відбувається зараз. Цей процес теж буде не на один місяць, ми це прекрасно розуміємо. Фахівці називають різні цифри, скільки може бути різних за модифікацією мін саме в акваторії Чорного моря. Я навіть чув таку цифру від військових моряків, що до 10 тисяч. Тобто ми ж наразі не знаємо про те, скільки Росія закидала сюди саме для того, аби блокувати порти Великої Одеси. Знаємо, що лише від початку, це станом на 5 березня минулого року, було вже 600. Тобто, дивіться, вже півтора роки війни, то за цей час, звичайно, тим більше, коли вони господарювали в тій частині, в західній частині Чорного моря, вони, звичайно, цей інструментарій використовували для блокади Одеси, коли готували десант. Ну і, власне, про порти Великої Одеси я теж сказав. І ця проблема, вона не українська. Вона проблема є, принаймні, європейська, тому що в цій акваторії у нас багато країн, у нас багато країн-членів НАТО. Я сподіваюся дуже, і про це ми вже можемо говорити, що є, наприклад, угруповання Болгарії, Румунії та Туреччини, які займаються або планують зараз займатися найближчим часом починати саме цією тематикою мінно-вибуховою, розміновувати все, що сьогодні можливо. Ну, враховуючи, звичайно, ризики ворожої тактичної авіації, російської ворожої авіації, яка є на акваторії Чорного моря. Тому сподіваємося, що після перемоги цей процес буде все-таки йти швидше, і море, Чорне море має бути, по-перше, вільним від Російської Федерації, а по-друге, безпечним від мін, щоб ми не просто було кілька локацій, наприклад, для купання, як це визначалося нинішнього року, а взагалі всі спокійно могли отримати насолоду від нашого Чорного моря. Пане Сергію, а чи не полишає ворог спроби далі отбити по нашій портовій інфраструктурі? Ну, на сьогодні є певна, давайте називаємо і так, оперативна пауза, тому що ці атаки шахедами, вони не є масованими за останні кілька днів. Ну, погода впливає певним чином на використання цих дронів камікадзе. Можливо, є інші, зокрема, там накопичення відповідного арсеналу і так само говоримо про стратегічну авіацію, що вона не використовується вже понад місяць. Зрозуміло, що ворог і проводить відповідні роботи. Зрозуміло, що у ворога після вдалих ударів наших структур спеціальних, в тому числі і Служби безпеки, і ГУРУ, Головного управління розвідки, мають проблематику з саме стратегічною авіацією, але літаки в них є. Літаки є, а знову таки, який їх стан на сьогодні, наскільки вони можуть активно використовувати свій повний потенціал. Тому що мати, наприклад, для пуску там установки на 5-6 ракет, я умовно зараз скажу, дві з них можуть не працювати. Ну, власне, стан ракет в тому числі. Накопичені є. Але з іншого боку, треба говорити, на мій погляд, про найголовніше в даній ситуації. Ну, по-перше, що стосується людей цивільних, наших співвітчизників, то реагувати на сигнали повітряної тривоги. Перш за все, офіційні. Була в нас така історія, коли сьогодні телеграм-канали повідомили про повітряну тривогу, повідомили всі, крім офіційних джерел. І нічого дійсно не було. Тобто офіційні джерела інформації. Ну і, власне, для людей військових, для сил протиповітряної оборони, для сил оборони, що може так суттєво змінитися? Готуються? Готові, найголовніше, до того, аби відбувати ворожі атаки. Це теж зрозуміло, і тут лише можна побажати те, що ми бажаємо кожної ночі, не просто тихої ночі, а й вдалого полювання. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.